Сьогодні у студії Аліна Солодка-Доля. 28 вересня вшанують святого Микиту Боцького. У народі цей день називали гусятником. Наші пращури говорили – гуси летять, зиму на хвості тягнуть. Чого чекати від погоди найближчої доби, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, у західних областях по всій території синоптики прогнозують хмарну погоду, яка відзначиться опадами. Температура повітря вночі – плюс 3, плюс 4 градуси, вдень – від плюс 7 до плюс 11 градусів за Цельсієм. У північній частині також буде триматися хмарна погода з опадами різної інтенсивності. На термометрах у темну пору – від плюс 2 до плюс 4, у світлу – від плюс 7 до плюс 10 градусів. У східних областях протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Однак опадів не передбачається. На термометрах у нічні години – плюс 7, плюс 9 градусів. Вдень – від плюс 12 до плюс 16 градусів. На півдні – хмарно з проясненнями, подекуди дощитиме. Ртутні стовпчики цієї доби фіксуватимуть від плюс 8 до плюс 10 градусів вночі та 13-15 градусів зі знаком «плюс» у день. У Криму спостерігаємо хмарну погоду, яка подекуди відзначиться опадами вночі та вдень, тому радимо взяти з собою парасолю. Температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 15 вночі, вдень від плюс 16 до плюс 18 градусів. У центрі весь день небо буде сковане за хмарами і в обід дощитиме. Температура повітря триматиметься протягом нічних та денних годин у межах від плюс 4 до плюс 13 градусів. 28 вересня 1938 року народився Олександр Олександрович Голобородько, артист театру і кіно. У 1960 році закінчив Київський театральний інститут імені Карпенка Карого. З 1971 року Олександр Голобородько стає артистом Київського театру імені Лесі Українки. У кіно дебютував у 1967 році у фільмі «Туманність Андромеди». Зіграв понад 80 ролей. Нині актору виповнюється 80 років. Далі про погоду. Тож найближчі доби у Києві та області спостерігаємо таку синоптичну ситуацію. По всій території пройдуть вдень та ввечері дощі, хмарно. Температура повітря протягом ночі становитиме від плюс 1 до плюс 4 градусів. Вдень 9-10 градусів зі знаком плюс. Вітер північно-західний 3-5 метрів за секунду. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.